Включений. Включений. Все готово до матчу. Енергія ЦСКА. Восьмий тур відбіркового етапу групи А чемпіонату Diamond League. Ну і давайте знайомитися з Енергією. Вони номінальні господарі. 18 номер. Балєєв Сергій. Бухарєв Сергій, номер 4. Маєвський Андрій, 15. Піпко Юрій, 17. Самченко Ігор, 8. Будник Ігор, 26. Семенов Олексій, 4. І безсмертний Дмитро, номер 1. Маринич. Ну і переходимо до складу ЦСКА. Команда ЦСКА. Номер 1. Магура Ігор. Давайте відразу ще одного кіпера представимо. Номер 27. Шуман Микола. Синящик Олексій, номер 21. Устименко Андрій, номер 33. Рябокінь Сергій, 15. Поляков Вадим, 18. Колесник Григорій, без номеру. Кадиров Андрій, 17. Борисков Олександр, 10. І Джафаров Дмитро, номер 14. В такому складі ЦСКА на гру проти Енергії. Спрешно ЦСКА фаворит цього матчу. Як буде насправді, побачимо з вами, подивимося гру. Джафаров. Хто грає далі? Маєвський. Ну, якщо згадати турнірну таблицю, ЦСКА 15 набраних очок після 7 матчів, в Енергії 6 після 6 матчів. Ну і ЦСКА на третьому місці наразі знаходиться. Передача Кадиров, грає вперед. Фол показує в цьому епізоді арбітр і Борисков на паркеті. Попередження отримає у нас будник Ігор. І пенальті. Пенальті буде пробивати. Джафаров, удар. І 1-0. 1-0 на користь ЦСКА. Джафаров Дмитро відкриває лік забитим м'ячам з пенальті. Один-нуль. ЦСКА повело в рахунку. Удар на місці голкіпера Енергії. Кадиров на Джафарова. Рябокінь. Праворуч. Кадиров. Рябокінь прострілює на місці голкіпера Енергії. Будник. Маєвський. Високий пресинг ЦСКА. Ну,
Синячик на партнера Джафаров, проворочна Рибакиня. Рибакиня Джафарова, Джафаров знову на Рибакиня, Синячик, Олексій з м'ячем. На Джафарова, достає Олексій, грає на брат Джафарова, той далі, Рибакінь, Поляков. Можна праворуч, підключає Джафарова, можна пробивати. Ну і не влучає Дмитро, хоча удар, безперечно, був хороший у виконанні Дмитра Джафарова. Піпко. Юрій проти Полякова. Самченко. Рибакінь на Джафарова. Джафаров залишає партнеру. Простріл. Синячик прострілює і Рибакінь не замикає цю передачу. Піпко. Праворуч на партнера. Саменов пробивав, невдало. Синячик проти нього. Два опоненти. Олексій викриває корпусом. Бухарєв. І кутовий, кутовий удар на користь енергії. Подивимося, як господарі його зіграють. Піпко праворуч на Семенова. Джафаров на перехопленні. Продає на партнера, той далі. Простріл. І не вдало в цьому епізоді. Рибакінь. Джафаров приймає. Обігрується Бухарєв. На Синячика Олексій. Передача чудова на Полякова. Той в дотик пробивав. Семенов приймає там. Вдало грає Синячик проти опонента. Стеменко, Синячик, намагався на Борискова віддати, там на перехопленні гравці енергії, контрвипад не вдається у господарів. Кадиров.
на Борискова. Борисков на Устименка, Устименко на Кадирова. Зараз завадили один одному партнери по команді ЦСКА Борисков та Кадиров. Не вдалося пробити як слід. Удар і вищий воріт. Андрій Кадиров пробиває. Кидання на Будніка. Ігор на Маєвського. Той в дотик і вступає у нас в гру Магура Ігор. Переводить м'яч на кутовий. На Устименка. Устименко помиляється. Маєвський пробиває. Магура на місці. Кидає на Борискова. Садер на Кадирова. Кадиров. Ну і зараз передача до Синящика не проходить. Борисков робить рахунок 0-2 на користь ЦСКА. Використовує свій шанс. На партнера. Будник розвертається. І втрата м'яча від господарів. От Устименко. Два гравці енергії ведуть боротьбу. Кадиров прострілює. Піпко на перехопленні. Борисков намагався Синящика підключити, не вдається ця передача, не точно, Будник. Маєвський проти Кадирова, Кадиров грає на свого голкіпера, той вперед загружає Синящика, Олексій приймає. Джафаров грає вперед. Удар і на місці голкіпер. Енергії. Піпко розвертає на Бухарєва. Бухарєв прострілює і не забиває. Енергія хороша, нагода була. Стименко на Джафарова, Джафаров далі. Борисков. Андрій переводить праворуч. Рябокінь прострілює Сергій. І в підсумку кутовий на користь ЦСКА. Рябокінь, удар, Бухарєв блокує. І втрата м'яча від Сергія Бухарєва, м'яч виходить на аут.
відкриття бухарів. Стріляє і не вдало. Рябокінь на Остименка, Остименка на Рябокіня, знову удар і, як же не забуває, 15-й номер ЦСКА, хороша нагода була. Будік на Піпко, ліворуч заходить Семенов, Косам намагався обіграти, не вдається, Жафаров тут же вдало грає в захисті. Жафаров, Самченко грає, крадає опонента, але Дмитро вдало дограє в цьому епізоді. Жафаров на Устименка, Устименко залишав на партнера, але, як показує цей епізод, то м'яч вже пройшов гравця ЦСКА. Борисков на Джафарова. Джафаров пробиває і забиває. 0-3 стає рахунок. Дубль від Дмитра Джафарова. І 0-3. Тіпко. Самченко на Бухарєва, не проходить ця передача. Перехоплення, Будник. Іреда сам грає на Семенова. Шафаров. Самченко грає на Будника, помиляється. Синячик на Джафарова. Дмитро з м'ячем. Кидає Кадирову. Кадиров залишає на Джафарова. Простріл далі на Андрія Кадирова. Проходить Кадиров, пробиває і прошиває просто голкіпера. М'яч залітає під поперечку. 0-4 стає рахунок. Субтитры сделал DimaTorzok.
бачу, вперед Маєвський. На Піпко, Піпко відразу на Бухарєва, на перехоплені Рябокінь. Ну і вдало зараз голкіпер енергії. Грає, вибиває м'яч на аут. Кадиров. Вище воріт. Перший тайм відіграно 0-4, перевага команди ЦСКА. Другий тайм матчі «Енергія ЦСКА» 0-4 після першої половини зустрічі. Дубль Джафарова, гол Борискова і ще один гол від Андрія Кадирова. Такий здобуток в першому таймі команди ЦСКА. 0-4, поки що перевага армійців. Бухарєв. Передача вперед на Маєвського. Шуман виходить. Вибиває м'яч на аут. Немає фолу, показують арбітри. Синячик на Борискова, Борисков на Джафарова, Джафаров ліворуч грає на Рябокіня, Рябокінь на Борискова, Олександр обігрується з Джафаровим, Бухарєв вибачається, знову Борисков пробиває на місці голкіпер енергії. Казують арбітри, що можна грати, немає фолу. Маєвський
Пробиває, Маєвський забиває. 4-1 стає рахунок. Андрій Маєвський забиває. І відіграє енергія один гол. Броско на Джафарова, Джафаров приймає, іде сам, прострілює. Маєвський. Джафаров на Борискова, Борисков далі. Поляков. Трот Джафаров йде з м'ячем, грає на Кадирова, Кадиров приймає, розвертається, не забуває ЦСКА. Піпко на Семенова, Семенов далі. Піпко, енергія з м'ячем. Кадиров на Устименка. Рябокінь на Шумана, той далі. Кадиров обігрується з Борисковим. Продача вперед. Борисков і не забуває Олександр. Хороша нагода була. Семенов. Рябаки на перехопленні. Тут щось писав? Писав щось? Я це знімав. А та що? Що ти мені казав? Штатів не сходив. Вже поняв, я поставив якісь. Ти не міг. Тайм-аут бере у нас енергії на своєму м'ячі. І 11:56 до завершення матчу. Продовжується у нас гра.
Піпко на Семенова, Семенов далі. Помилка Остименко на перехоплені. Маєвський намагався підключити партнера, не вдається. Момент, Рябокінь. Вдало грає голкіпер енергії. Передача на Маєвського. Маєвський на Семенова, хоча міг іти сам. Помиляється зараз Андрій. Хороша нагода була. Можна було реалізовувати. Синящик на Кадирова. Кадиров обігрується з Олексієм. Ну і передача не точна вже. Синящик буде розігрувати кутовий, 10 хвилин до завершення матчу. Кадиров. Передача на Устименка не точна. Шуман забирає м'яч в руки. Нова атака від армійців. Ну що, гості комфортно виграють. 4-1 перевага. Простріл. Рябокінь чудово прострілював. І Кадиров не встигає відгукнутися на цю передачу. Джафаров починає нову атаку. Бігається з Синящиком. Синящик далі. На Джафарова. Передача. Момент. Синящик прострілював і Поляков не замикає цю передачу. Самченко шукає на кого віддати, віддає на Піпко, Піпко підключається. Будник. Знову Юрій Піпко. На Самченка, Самченко на Бухарєва, Бухарєв момент. Як же не забиває зараз енергія, хороша атака, Шуман чудово грає. І рятує свою команду в цьому епізоді Микола Шуман, голкіпер ЦСКА. Удар від Кадирова вище воріт.
Захищається енергія ЦСКА в атаці. Борисковна, Кадирова. Піпко, Балеєв, перехоплення, Рябокінь. Знову Балеєв. Боротьба і втрата м'яча. Відворіт показує арбітр. Борисков. Олександр намирає швидкість, проходить Бухарєва, Можнак. Там один самісінький Поляков, але вже сили не вистачає Олександру. Кона Маєвського, Маєвський скидає. Як же зараз Бросков не забив. Рябокінь чудово прострілював. Втрата м'яча, аут на користь енергії. Тайм-аут бере команда ЦСКА. Тайм-аут бере ЦСКА за рахунку 4-1, 4:32 до завершення матчу. Синячик. Ну і п'ятим бачимо ЦСКА. Пішли Джафаров на Синячика. Рябокінь. Джафаров ліворуч на Борискова. Виводять Рябокіня на удар. Сергій знову на Джафарова. Джафаров пробиває і м'яч залітає такі у ворота. 5-1 стає рахунок. По-зрадницький так м'яч все-таки залітає. І 5-1 на користь ЦСКА. Що, 5-1 більш ніж комфортна перевага від армійців. Thank you.
Ну і зараз армійці чудово розігрували, Кадиров не забиває, хороша нагода була, ну і м'яч летить, не забиває енергія, поки там була заміна голкіпера у армійців, ледь не покарала енергія за цю недбалість. Гравці ЦСКА, 2:20 до завершення матчу, 5:1 на користь ЦСКА. Рябокінь на Синящика, Синящик ліворуч на Магору. Ігор котить на Борискова, Борисков на Синящика, можна праворуч на Кадирова, не проходить ця передача. Знову Магора, Кадиров. Рябокінь. Ну і ледь Піпко Юрій не перехопив цю передачу. Знову армійці розігрують. Хвилина 30 до завершення матчу. Далі у нас матч між командами Нікос 2 та КОФК Ходосівка. Ну і ЦСКА у випадку перемоги здобуде 3 залікові бали. Команда залишиться на третьому місці. Передача на Підко засильна. І в останньому турі відбіркового раунду, в 9-му турі, вони зустрінуться з командою Тайгер Кристал Талісман. Безперечно, один із центральних матчів того туру буде. Анонсуємо його відразу. 15 січня ми побачимо цей матч. Так, як і інші матчі. 10 матчів нас чекають 15 січня, завершення вибіркового етапу. І далі 22 січня, відповідно, старт вищої ліги та першої ліги. Вже команди будуть грати вже по лігам. Самченко пробиває, Магура приводить на котовий. Синящик перекидає, не забиває в цьому епізоді Олексій. Піпко на Самченка. Піпко, передача не проходить, Устименко. Ну, ЦСКА забирає м'яч під контроль, останні секунди матчу. Магура. Вперед на Устименка. Морисков, переведення. Ну і все, матч завершено, 5-1 перемога команди ЦСКА.